30 закарпатських школярів вже прибули до мальовничого курорту «П'єць під Сніжков», де проведуть 11 днів. Від цієї поїздки я очікую побачити гарні краєвини, такі, як тут зараз на фоні, і знайти друзів. Друзів я вже знайшов, з усіма познайомився. Я перший раз у Чехії, і мені тут сподобалось. У рамках робочої поїздки до Кралово-Градецького краю Чеської Республіки голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко та його перший заступник Андрій Шакета провідали дітей військових 128-ї гірсько-штурмової бригади, яким Закарпатська обласна рада допомогла з організацією оздоровчого відпочинку в Чехії. Це перший виїзд дітей наших військовослужбовців, які воюють за нашу свободу, незалежність, за демократію, за наші цінності. Сьогодні це виїзд до Радяцького краю. Підтримав це Мартін Черечик, профінансував свого бюджету 320 тисяч корон, підтримали спільнота українців в цьому краї, теж підтримала коштами. Це діти військових з Мукачева, більшість є з Ужгорода, які приїхали на відпочинок. Це перша поїздка, далі обласна рада буде працювати над тим, щоб практично всі діти наших військових побували десь на відпочинку в наших партнерських регіонів в Литві, в Польщі, в Румунії, в Словаччині, в Угорщині. Також 100 тисяч корун додала неприбуткова організація «Лайдер Projects», яку в Чехії очолює Лариса Проданець. Ну, ми б мали повчитися у дітей, тобто як вони відходять від стресових ситуацій, вони розкриваються, вони дружать, вони знаходять нових друзів. Наші діти, мої власні діти, вони зараз ще спілкуються з тими дітьми, що були минулий рік. Так що сподіваюся, що тут також знайдуть якихось друзів. Дуже позитивно впливає. А ще на такій гарній природі, я думаю, що це буде для них такий, кажуть чехи, зажиток, що вони будуть пам'ятати це надовго. На школярів чекає цікава і насичена програма. Ми намагатимемося зробити так, щоб діти тут отримали якомога більше задоволення. Ми підготували для них різні поїздки, програму реабілітації. Діти відпочинуть і морально, і фізично. Ми будемо займатися з ними йогою і дихальною гімнастикою. Володимир Чубірко відзначив, що хлопці і дівчата, які воюють зараз на фронті, повинні знати, що поки вони нищать ворога, а вдома все гаразд, і про їх дітей піклуються.